Лікарі борються за життя 5-річного хлопчика, що постраждав в аварії в Кривому Розі. У нього черепно-мозкова травма та перелом ноги. Попри це, прогнози медиків обнадійливі. Мама з дитиною у темряві перебігала широке шосе. Там 4 смуги жвавого руху. Їх збив мікроавтобус. Від удару пішоходів відкинуло на зустрічну смугу просто під колеса вантажівки. 33-річна жінка загинула на місці, її сина у тяжкому стані забрала швидка. Водій «Газелі», що перший збив людей, з місця аварії втік, та невдовзі його затримали. Як чоловік пояснив поліції, пішоходів він не бачив, а потім просто злякався. В рамках розслідування чоловік став аналізи на вміст наркотичних речовин в крові. Ми чекаємо на заключення медиків. Чоловікові може загрожувати до 8 років позбавлення волі.